Вони підтримують морально запоріжців навіть у найскладніші часи – котики. Сьогодні я не просто у кото-кафе. Це справжня котяча ферма, де живуть 16 пухнастих. Ви на каналі Маршрути, мене звуть Женя, і це мій антистресовий випуск про котиків. Мабуть, ви всі знаєте, що жовтень для Запоріжжя видався вкрай важким. Через небезпеку та напружену ситуацію багато запоріжців на деякий час виїжджають з міста, багато закладів ставлять свою роботу на паузу. Втім, є і ті, хто залишаються та продовжують працювати. І серед таких відважних запоріжців якраз таки і котики. Є відповідальність перед ними, тому так прийшлось залишитись на свій ризик. Я думаю, що нас рятує те, що в нас майже підвальне приміщення і так трошечки спокійніше живеться, скажімо так. Ну і коти – це такі тваринки, для яких стрес – це неприпустимо. І перевести їх кудись – це 100% хронічні захворювання вилізуть, це, я думаю, що голодування якесь і так далі. Знайомтесь, це Яна, мама всіх 16 котиків та хазяйка закладу, першого і поки єдиного кото-кафе у Запоріжжі. Яна за професією ветеринар, тож добре розуміє потреби котиків. Каже, що головне для них – це знайома територія. І хоча в напрузі зараз живуть навіть пухнасті, до ситуації в місті вони все ж поступово адаптуються. На жаль, зараз така ситуація, що вони звикли до сирени, вони звикли до вибухів. Спочатку було важко. На жаль, у нас ситуація була прям дуже погана, тому що ми втратили одного котика, і за цього так, він не пережив такого стресу, він був самий слабенький. Плюс він ще прихворів, і на фоні цього у нас сталася така трагедія. Опинившись тут, розумієш, що це більше, ніж просто кафе. Скоріше, квартира котиків, а люди тут просто їх гості. Як спросив, що ти хочеш? Ми працюємо більше як тайм-кафе. В нас фіксована сума 150 гривень за годину з однієї людини. І в цю суму вже входить спілкування з котиками, фото, відео в нас дозволено, ігри, ну і тортики, кава, печиво, чаї, какао. Тобто ви приходите, платите за годину і за цю годину можете насолоджуватися і смачненьким, і котиками, спілкуванням, антистресом. А найцінніше те, що пухнасті хазяїни домівки людям тут завжди раді. Кожного зустрінуть, обнюхають, лискнуть. Она очень любит людей, очень. Но они особенно, это такие коты, которые выбирают одного хозяина, они очень обижаются, если уезжаешь. У нас была ситуация, я уехала на море вот в прошлым летом, и у нее просто на нервной почве было расстройство и рвота, она потеряла очень много веса, мы ее еле восстановили. Причем я только приехала, она начала есть. Ну, вот такие. А якщо ви їм сподобаєтесь, то і взагалі найкращі трюки свої покажуть. Хотел показать, что это тяжело получается. Кожен котик тут зі своєю життєвою історією. Більшість з них так чи інакше рятували самі запоріжці, а потім передавали на утримання Яні. Это кошка Слива, она попала к нам первой в кафе. Эта кошечка пришла в ветклинику, я работала там, мы увидели, что у нее увеличен живот, подумали, что она беременная. Оказалось, что у нее такое заболевание называется пиометра. И она, не будучи никогда беременной и рожавшей, начала просто кормить наших котят, которые были вот такие все. И у нее появилось молоко, и она их несколько месяцев всех считала детьми. Вот эти все кони – это все ее дети.
І, звичайно, у кожного хвостика свій характер, звички та поведінка. Це, наприклад, Мурочка. Єдина кішка у кафе, яка любить обійматися з відвідувачами. А це Фурія, бо дуже спритна та активна. Є також кіт-фотомодель. Это у нас котик Макс, он у нас самый жирненький. У нас все всегда шутят, что его кормят отдельно. С очень классным характером, он вообще инстаграмный кот, он очень любит, когда его фотографируют, он сразу принимает какие-то позы. Да, видно. І, звичайно, яка компанія без кота-бешкетника? Вот это у нас Вегас. Это кот, который вырос телом, но мозгами еще котенок. Он думает, что он маленький. Он прыгает всегда людям на спину, люди в шоке, не ожидают этого. Они наклоняются, чтобы разбуться, а он уже на спине у них. Незважаючи на різні характери, уживаються котики разом дуже дружньо. У кожного в квартирі є своя територія, улюблена іграшка. На, вот это тебе надо. Вот это. Вот это. Вот это твое, да, на. Є у кафе також кімната для відпочинку котиків. На випадок, якщо хтось з них втомиться від людської компанії та захоче усамітнитися. У нас есть на входе правила, люди с ними ознакомливаются, что их нельзя обижать, там, кормить тортиками, подписывают, ставят свою подпись. Ну, то есть, если кот не хочет, его заставлять, конечно, кот всегда прав. Там есть в нескольких пунктах написано, что он главный здесь. Мы приходим к ним в гости, а не они к нам. Заклад відкрився 1,5 року тому, і весь цей час доводиться працювати на стресі, бо то коронавірус, то взагалі війна. Зараз Яна зізнається, відвідувачів зовсім мало. Проте ті, хто залишився у місті, не забувають про найдушевніший заклад Запоріжжя. Таким чином підтримують котиків, а заодно і свій психологічний стан. Нас привело те, що коти дуже знімають стрес. Тобто ми дуже переживаємо. Да, любим животных, очень соскучились за ними. У вас очень уютно, так атмосферно, прям по-домашнему. Раз видно, что котов очень любят, заботятся о них. Да. На жаль, через недостатню кількість відвідувачів закупівля корму для пухнастих стала справжньою проблемою. Наш корм стоит в закупке где-то 1100-1200, в зависимости там, от поставщика. Ну, это на данный момент, который мы кушаем. Там 7 килограмм, но его хватает меньше, чем на неделю. Ну, Пандора еще ест у нас отдельно, потому что у нее чувствительное пищеварение, она, к сожалению, привередливая. Вот породные особенности дают о себе знать. Зараз заклад продовжує жити, а котики їсти тільки завдяки небайдужим людям. Ну і наша головна ціль – це накормити котиків. І незалежності від того, чи є відвідувачі, чи немає. Просила допомоги буквально позавчора, відізватись всіх людей, хто може. І я просто в шоці від того, які в нас в місті є люди, з якими вони серцями. Ніхто не байдужий, всі зробили репости, всі відправили кошти. Хто скільки міг. Мені приходили різні суми. У мене була сума 9 гривень, там 6 гривень. Я розумію, що людини просто більше нема, але вона не байдужа і вона відправила ці останні кошти. Так. Волонтер Женя – одна з тих, хто відгукнувся на прохання допомогти. Вона саме принесла для котиків їжу та нові іграшки, яким пухнасті хвостики одразу дуже зраділи. Як можна не допомагати котикам? Хто їм допоможе? Вони самі собі не можуть допомогти. Я зараз волонтерю, але поки 3 чи 4 доби допомагала людям, які лишились без квартири через ракетні влучання. Ну і паралельно я де бачу, де потрібна допомога, туди їду і допомагаю. Мені відправляють з усієї України гроші на банку і навіть з інших стран, з інших країн. Тож це допомога не те, що прям від мене, а від дуже багатьох людей. Дуже. Ви залишаєтесь в Запоріжжі? Поки є вода, світло, таке поки тут. Ну і поки будинок мій цілий. Ну я не можу поїхати, я взагалі не хочу. Страшно, за них страшно дуже. З початку війни в нас був
такий самий момент, і ми вирішували, що робити. Інтуїція підказала, що треба залишатися. І я думаю, що ми все правильно зробили. Насамперед ми думали, звісно, про них.